українці, я і ти. Нам з тобою разом йти шляхом світлих перемог. З нами правда, з нами Бог. Непоборний, мов життя, серце биття, світоч лицарських звитях, височінь злітає стяг. Я маленька україночка, я маленька буковиночка, я зі сходу України, я із заходу України. Ми діти України, нас захищає основний закон — Конституція України. Конституція України – основний закон, який захищає права та свободи, вольності кожної людини та громадянина, а також територіальну цілісність України, яку зараз держава гарантує і виборює згідно статті 17. Тож, нехай наш основний закон нас захистить. Слава Україні! Слава! Ми поповняємо солдатські лави, плече в плече, душі і серця. Будемо стояти ми до кінця. За наші села, за наші міста, за доню і сина, дружини в уста. Гуртуємось, браття, всі за одного, щоб страху в очах не було ні в кого. Разом увійдемо в історію героїв, бо не пошкодуємо для ворога набоїв. Карпати усміхнуться, розквітне Донбас, захід і схід поєднує. Душі і серця будемо стояти.